Дорогі шановні українські захисники, цей дуже символічний для нас всіх день, день захисника України, день святої покрови, день українського козацтва. Я хочу звернутися до вас, знаходячись в будинку і в приміщенні українського посольства в Туреччині, де я перебуваю з візитом. Хочу низько вклонитись перед тими заслугами, які є перед державою, перед тим, що у нас у всіх є можливість робити те, що ми робимо, і захищати, і боронити Україну так, як ми можемо. Від себе додам, що всі зустрічі, які я маю в контексті свого візиту до Туреччини, однозначно я піднімаю питання війни на Донбасі, питання окупації Криму і наслідків цієї окупації для всіх наших громадян. І, як ви знаєте, Туреччина є великим другом України в цьому питанні, в питанні підтримки територіальної цілісності всіх наших ініціатив. Окрема увага під час мого візиту буде приділена можливостям реабілітації і оздоровлення наших українських військових. Попередньо у мене була розмова з міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу в Словеччині десь тиждень тому назад, який дуже багато інвестує уваги якраз в питання оздоровлення українських військових. І ми з ним домовились, що під час сьогоднішньої моєї зустрічі, яка відбудеться через кілька годин, ми це питання більш детально вивчимо, додаткові можливості. Я думаю, що з цією інформацією ми будемо ще ділитись. Але однозначно, мені здається, що для української держави питання підтримки українських захисників є одним з пріоритетів. Це відчувається на всіх рівнях. І мої зустрічі так само мають на меті адвокацію, інформування про те, в яких умовах живе сьогодні держава Україна і з якими викликами ми зіткаємося щодня. Я вам дякую щиро від самого серця, як людина, яка після окупації виїхала з Криму і теж, як може, захищає свою державу. Чок за голос!